Писанки стали невід'ємною частиною Великоднього свята. Залежно від техніки оздоблення та фарбування, пасхальні яйця поділяються на мальованки, дряпанки, писанки та крашанки. У Красноармійську вже кілька років існує гурток «Писанкова казка». Вихованці з керівником присвячують весь вільний час оздобленню яєць. Додавши фантазію, бісер, стрічки та інші прикраси, майстрини виготовляють дивовижні твори. Берется куриное обычное яйцо, берется нитка мулине, обматывается вместе с клеем, а потом мы делаем, обрабатываем, украшаем всякими бижутерией, ленточками и все такое. Ну, я записалась на кружок перед праздником Пасхи, потому что хотела сделать своим родителям какой-то красивый необычный сувенир, ну и родственникам. Ну, я поздравила родителей с Пасхой, и вот уже 2 года я регулярно хожу на кружок, делаю новые какие-то работы. Дівчата з керівником залюбки взяли участь у місцевій пасхальній виставці, яка проходить зараз у Центральній бібліотеці імені Шевченка. Тут представлені роботи 6 місцевих авторів, які вражають своєю красою, оригінальністю та неповторністю. Кожна робота по-своєму хороша, тому що кожен автор вкладає свою душу в будь-яку роботу, яка б вона не була, маленька, велика, або громадний якийсь проєкт. Місцевий художник Анатолій Парафенюк підготував різьблені ікони з дерева, а Ніна Хазова написала образи маслом. Я 27 років працювала художником-оформителем, а зараз з'явилося у мене свободне час, я стала не тільки ікони писати, і пейзажі, і натюрморти. На презентації заходу присутніх не лише ознайомили з представленими роботами, а й розповіли про історію писанкарства та значення пасхальних яєць. Виставка приємно радуватиме відвідувачів бібліотеки до самого Великодня.